Чому існує зло? Воно пронизує мене і заставляє болюче реагувати, відбуваючись в моїх творах присутністю неприхованої драми. Я її відчуваю в характері волинського ландшафту, смирно притихлих пагорбах або задуманих полях, у наших спустошених попередньою цивілізацією містечках та пригнічених селах. Звідки ж бралося жорстоке бажання все вигубити, принизити, скалічити? Запитує Данило Довбушинський у 2004 році. А як зараз, яких сенсів набувається фраза «сьогодні»? Це цитата художника Данила Довбушинського, який через мистецтво доводив нашу ідентифікацію, розповідає старший науковий співробітник Хмельницького обласного музею, кураторка виставки Олена Скорук. Каже, у музеї започаткований проєкт «Будьмо», по якому представляють роботи художників-ювілярів. Один з них – Данила Довбушинський, котрому цього року виповнилося би 100 років. У музеї відкрили міні-виставку його полотен. Данила Данилович Довбушинський, який народився на Волині, навчався у Львівському інституті декоративного і прикладного мистецтва, який був викладачем, талановитим художником. Олена Скрук каже, творчість Данила Довбушинського актуально звучить і сьогодні. Митець писав картини у час соціалістичного реалізму. Як пише в своїй статті Володимир Овсієнко, це мистецтвознавець, КДБ дізналося звідкись, що хтось із родичів Данила Довбушинського перебуває в загонах лісових братів. І відтак його періодично викликали до КДБ. Кожен виклик до КДБ – це був, звичайно, стрес. Не знав, чи він повернеться додому. Представлені у експозиції роботи, каже Олена Скрук, виписані під впливом імпресіонізму. Їм притаманні насичені темні барви – сині, зелені, пурпурові кольори, що надають картинам особливого колориту, виразності вільного і широкого мазка. Ми явно бачимо цей вплив, і одна робота «Чарівна сопілка» – це 1978 рік, а «Наречена» – 1980 рік. Одна згадка про імпресіонізм – це загрожувало вже великими неприємностями. Реакція офіційної влади була на те, що не вписувалося в канони соціалістичного реалізму, досить жорсткою, каже Олена Скрук. Та все ж художники, такі як Данило Довбушинський, не зраджували себе і шукали свій шлях у мистецтві. Його живопис – це нашарування фарб. І кожен шар, він ніби вібрує і випривільнює різними відтінками і світлом. За допомогою усіх своїх прийомів він не просто розказує, наприклад, якщо це портрет про якусь людину, не просто про конкретних якихось людей, а про їх внутрішній світ. Ознайомитися з роботами Данила Довбушинського можна протягом місяця. Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.